Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Сьогодні на Тернопільщину надійшла перша партія пакунків малюка. Методом спостереження почали навчальний рік психологи нової української школи. В Тернопільському обласному художньому музеї презентували художньо-мистецький проект «Перехрестя культур». Сьогодні на Тернопільщину надійшла перша партія пакунків малюка. Про це нашим кореспондентам телефоном повідомив директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Із завтрашнього дня розпочнуть роздавати бейбі-бокси. Їх є 247 із 772 необхідних. На сьогоднішній день ми маємо отриманих пакунків малюка, це перший транш. 247 пакунків одноразової допомоги, пакунок малюка – це 247 штук. Потреба прогнозована у вересні, складає 772 таких пакунка, які ми очікуємо поступлення найближчим часом. Завтра буде здійснено розподіл цих пакунків малюка. Я думаю, що його адміністрація врушить першим дітям, обласної державної адміністрації врушить першим дітям пакунки малюка особисто. Разом з тим планується розподіл між районами області та містом Тернополя. І відразу ці пакунки будуть розвозитися центрами соціальних служб для молоді за місцем проживання для дітей, які народилися з 1 вересня. Зазначу, набори для новонароджених коштують майже 5 тисяч гривень. Їх отримають усі, хто народився з 1 вересня цього року. І на продовження теми перші бейбі-бокси отримали сьогодні дві родини на Черкащині. Репортаж наших колег. Вітаю з народженням дитини. Спасибо. Урядова програма, президентська ініціатива. Мама новонародженого Максима разом із чоловіком роздивляється бейбі-бокс, який вони отримали сьогодні. Такий, да, приємно. Так, таке гарне, таке приємне, і кутик навіть такий є. Тобто для зручності взагалі ідеально. Такий пакунок малюка містить більше 20 найменувань товарів, необхідних для догляду за дитиною у перші місяці життя. Я вважаю, це речі першої необхідності. Наприклад, термометр для води для дитини – це річ потрібна. Сина жінка народила на початку вересня. На той час бейбі-боксів у пологових відділеннях районних лікарень ще не було. Тому речі першої необхідності купували до пологів за власні кошти. Виходить, що більше половини ми вже придбали за власний рахунок. Може, трохи менше, не 5 тисяч, це точно, але десь близько 3-4 тисяч. Ще один пакунок отримав батько новонародженого Володимир Лагода. Сина дружина народила 2 вересня. Ми не сподівалися, що навіть таке можливо. Звісно, радий. Сина взяв на руки. Маленький такий. Хороший. Схожий навіть на мене. Методом спостереження за першокласниками почали навчальний рік шкільні психологи, розповідає психолог Наталія Гриненко. Що змінилося у роботі шкільних психологів у новій українській школі? Які новітні підходи вони використовують? Дізнавалися наші кореспонденти, відвідавши Тернопільську школу-ліцей номер 6. А як форма називається? Шкільна. А в садочок ви одягали шкільну форму? Ні. Ні. Хто скучає за татом і за мамою зараз? Так, всі скучають. Ми зараз у Тернопільській 6-й школі, 1-й Б-клас. Тут, позаду мене, на килимі відбувається групова бесіда з психологом. Діти зручно вмостилися, розслабилися і відповідають на запитання психолога. Про їхні улюблені навчальні предмети, чи знайшли вже друзів, чи не сумують за батьками. Усі діти гіперактивні. Вони не хочуть сидіти на уроках, вони хочуть погратися, побігати. Як ви бачите, всі умови створені, діти можуть собі відпочити, посидіти, погратися улюбленими іграшками, щоб їм дуже легко було переключитися і подальше по шкільному процесу, щоб їм було легше. У перші дні навчання, розповідає шкільний психолог Наталія Гриненко,
використовує метод психологічного спостереження. Ми провчилися вже півтора тижня, і спочатку психолог школи спостерігає за дитиною, за дітьми, за їхньою поведінкою, як вони привикають один до одного, як спілкуються. Як спілкуються не тільки між собою, між однокласниками, а і з вчителями, з дорослими, чи вміють вітатися, чи легко їм соціалізуватися. Учителька 1-го Б Ольга Зодько запевняє, що важливо налагоджувати психологічний зв'язок з першокласниками з перших навчальних днів. Ми стараємося зробити все, щоб вони почували себе як вдома. Для того зробили таку підтримку батьківську, батьківські долоньки. Перші дні підходили дуже часто, притуляли ручки маленькі до батьківських долоньок і відчували тепло. Зробили групу підтримки в коридорі, ви бачили. Кожна дитина має групу підтримки. І вони так само любуються на своїх батьків і відчувають, що вони поруч. Ну і вчителька намагається бути мамою. Покажіть, як вчительку обнімаєте. Першокласниця Настя Джерелко показує нам куточки психологічної адаптації, стіну батьківських долонь і родинних світлин. Це моя улюблена стіна. Там є наші сім'ї, бабусі, дідусі. Оце мої всі. Це моя молодша сестричка Софійка. Вона в мене дуже кучерева дівчинка. Це я, це моя мама, мій тато. І ми тут розглядаємо фотографії. Оце Лесько, моя подружка. Для першокласників нової української школи створюють сприятливе психологічне середовище, зручно облаштовуючи місця для спілкування, відпочинку, для гри та навчання, розповідає психолог-методист Галина Несмашна. Основний орієнтир шкільного психолога зараз – це дитиноцентризм. Дитиноцентризм і емоційний стан дитини, її самовідчуття як основа, так, мабуть, буде розповсюджено з психологічного кабінету на всю школу. Розширено і додавлено питання інклюзивної освіти, тому що це теж нова така ідея, так і нова практика, яку ми зараз впроваджуємо в школах. От, з нового можна сказати те, що додавлено в положенні питання дозволу від батьків на роботу з практичним психологом, так? Тобто, якщо раніше вважалося, ну, правильним, так, що якщо є психологічна служба в школі, то відповідно ми працюємо з дітьми, тепер ми на індивідуальну роботу мали би брати дозвіл у батьків. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Сьогодні в Тернопільському обласному художньому музеї презентували художньо-мистецький проект «Перехрестя культур». На відкритті виставки «Ізраїль Україні» представили близько 30 художніх полотен. Як розповіла мистецтвознавець, член правління об'єднання професійних художників Галина Подольська, Тернопіль став 6-м містом в Україні і першим у західному регіоні, якому ізраїльські художники безкоштовно передали свої мистецькі доробки. Колекція, представлена у музеї, налічує 28 творів живопису і графіки. Серед них портрети, ландшафтні пейзажі, видові роботи, на яких зображено пам'ятки архітектури та місця релігійного паломництва іудаїзму, християнства та мусульманства. Розвинкою виставки організатори вважають портрет Роксолани. Ця картина, власне, є візитівкою цієї колекції. Колекція має назву «Перехрестя культур». Але Роксолана – абсолютно унікальна жінка, яка розіграла неперевершену роль взагалі в історії як України, так і Сходу. Вихідка з України, по суті, творила історію. І українка, яка стала мусульманкою. Тернополянку Марину Нагару зацікавили картини із зображенням єрусалимських святинь. Безперечно, всі картини унікальні, чудові, по-своєму, такі ключові творіння митців. Але найбільше, звичайно, це мені сподобалася картина, присвячена релігійній столиці з нашого світу – Єрусалим. Ось вона. Вона дає можливість відчути спокій, впевненість і зрозуміти, що все в руках Божих і треба тільки надіятися на нашого Всевишнього. За словами тернопільського художника Петра Шпорчука, кожне з полотен, представлених на вернісажі, свідчення високого професіоналізму ізраїльських митців. Я вважаю, що це дуже високий професіоналізм. І гості привезли високі твори, які гідні виставити будь-де.
Найбільше в Тернополі це, я думаю, появище. Це прекрасні речі, які приносять насолоду. Тернопіль став 6-м обласним центром в Україні і 1-м у західному регіоні, яке стало володарем мистецької спадщини ізраїльських художників. На даний час в Україні реалізовано вже 11 проєктів об'єднання професійних художників Ізраїлю, автором яких є я. Проєкти в різних містах, серед них дуже великі міста, такі як Одеса, Київ, Харків, Миколаїв. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді репрезентували виставку картин «Життєві етюди» художниці обласного центру Наталії Фугель. На виставку завітали 60 глядачів. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Студентка факультету дизайну одного з коледжів Тернополя Карина Свідова цікавиться мистецтвом, відвідує виставки сучасних художників. Мені подобаються кольори, мені подобається стиль виконання, це дуже цікаво. Є різні картини, є якийсь натюрморт, є пейзажі. Ну, скажу, мені найбільше подобалися пейзажі. Що ж, вони нестандартні, вони цікаві, кольори просто шалені. Тобто, якщо, от, знаєте, зазвичай малюють, дають бліки, кольори, там, десь трошки зеленого на воді, трошечки там синього в хмарах і так далі. Тут кольорове все. Можна звернути увагу на безліч картин, це просто шикарно. Через те, що коли ти даєш фіолетовий в сині, або жовтий в червоний, або навпаки в червоний фіолетове, це вже круто. Через те, що це не страх, це сміливо, це впевнено, це прекрасно. Заслужений художник України Євген Удін навчав в університеті Наталію Фугель. Наталія була одна із кращих моїх студентів з першого курсу. Я вже в виступі казав, що вона отримала таке, ну, шутливе таке названня, як королева каракуль, один із видів графіки. І вона дуже, я викладав графіку в нашому університеті, і вона дуже володіла дуже методикою і технікою, графічними техніками. Але тут на цій виставці представлено вже живопис. Цікаві дуже натюрморти по композиції, по колориту. Жанрові композиції, міські краєвиди, складна дуже тема, місто, і вона з тим справляється. Картина «Етюд. Річка Козак» створена під час пленеру на Херсонщині. Із робіт, які представлені в експозиції, то я, безперечно, надаю перевагу цій роботі і рахую, що це є кроком вперед. І якщо б Наталя так далі працювала, то це, я рахую, що це успіх. На виставці «Життєві етюди» репрезентували 30 картин. Зібрані роботи і 17-18 рік, є буквально декілька робіт 2016-го і 10-12 рік. Тобто це за різні роки зібрані. Це є живопис, олійний живопис, буквально лише 4 роботи графіка, кольорові олівці, пастель на кольоровому фоні. Щоб можна було хтось з собою взяв Тернопіль, кусочок Тернополя, розмалював якими хочеш кольорами. Бо особливість Тернополя в тому, що... Виставка «Життєві етюди» художниці Наталії Фугель діятиме Тернопільській обласній бібліотеці для молоді до 30 вересня. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, Наталія Фугель – учасниця художніх пленерів на Тернопільщині, Херсонщині, Рівненщині та Києві. Співпрацює з арт-резиденцією імені Назарія Войтовича, яка діє у Збаражі з липня цього року. Сьогодні перший день змагань всеукраїнського фестивалю юнацьких та учнівських команд КВК «Жар-птиця», що відбувається у Затоці на Одещині. У ньому беруть участь понад 30 команд з різних областей України. Від Тернопільщини за звання найвеселішої і найкмітливішої команди бореться збірна команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу». Її керівник Наталія Білоус, яка зараз перебуває у Затоці, розповіла, яка програма на сьогодні.
Сьогодні в 3-й годині відбудеться таке вже офіційне відкриття. Очікується багато нових гостей. І, відповідно, сказали, що це зірки КВН, які відомі усім учасникам. І, відповідно, сьогодні нас очікує 5 ігор. Зібралися тут близько 33 команд з різних куточків. Навіть є Луганська область. Ми чекали її дуже з нетерпінням. І Скадовський, і Херсонська область, представна Рівне. Дуже-дуже багато. І хочу сказати те, що сьогодні команда наша буде презентувати візитівку. Тут західноукраїнський гумор дуже цінується. Особливо наша розмовна мова з вами. Дуже люблять. У нас тут вже дуже багато друзів. І, відповідно, сьогодні ще буде зіграний один конкурс імпровізаційний. Вчора ми отримали на нього завдання. Називається він «Фестивальна дошка оголошень». Зазначу, всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жар-птиця» проходитиме у Затоці на Одещині до 15 вересня. Сьогодні в Україні прем'єра фільму «Коли падають дерева». Допрем'єрний показ стрічки відбувся у Тернополі вчора. Це перша повнометражна робота українського режисера Марисі Нікітюк. Стрічка – результат спільного виробництва України, Польщі та Македонії. У фільмі йдеться про молодих людей, які намагаються знайти своє місце в світі, розповів продюсер картини Ігор Савиченко. Майже всі актори, які виконують головні ролі, знімались у кіно вперше. Бюджет фільму – майже 800 тисяч євро. Світова прем'єра стрічки «Коли падають дерева» відбулась у лютому цього року. В Берліні у нас було десь 1900 глядачів. Це професійний глядач, який звикли ходити на фільми з усього світу, на якісні фільми. І ми були у конкуренції з дуже, скажімо так, зірковим складом авторів. І глядач там сприймав нас дуже добре. І от наразі зараз ми виходимо в прокат, а до прокату, важко порахувати, точно вже десь 12-15 тисяч глядачів у нас подивилися за кордоном. Прототипом однієї із героїнь фільму «Дівчинки Вітки» частково була сама сценаристка, каже Марися Нікітюк. У 2013 році був готовий перший варіант сценарію, написала. Фактично, це таке хитросплетіння, як це часто буває, підсвідоме хитросплетіння з того, що мене тривожило в мене оточуючому соціумі, в навколишньому і в уявленню про те, як все мало я би бути. І також моє спогади про моє дитинство, скажімо, тому що в маленьку Вітку я одною з героїнь закладала певні спогади з власного дитинства. І на продовження теми. 14 вересня у Тернополі відбудеться кастинг для зйомок у фільмі «Мій Янгол». Це українська стрічка, події у якій відбуваються у 1945 роках. Спробувати свої сили можуть і професійні актори, і аматори. Кастинг буде проводитись за адресою місто Тернопіль, вулиця Лисенка, 10. Детальніше розповість заступник директора фірми «Кіно Дністер» Наталія Музичук. Від 2 до 6 років позбавлення волі загрожує 18-річному жителю Бережан за те, що нібито замінував важливий об'єкт. Начальник Бережанського відділу поліції Сергій Горяний сьогодні розповів нам, що хлопець вчора телефоном повідомив поліцію про замінування. Інформація виявилася недійсною. Таким чином хлопець хотів розважитися. Дзвонив він під час навчання із телефона одногрупника, продовжує начальник Бережанського відділу поліції Сергій Горяний. На лінію 102 надійшло повідомлення про замінування. Проведеними заходами працівниками поліції встановлено, що дане повідомлення здійснив студент одного з навчальних закладів міста Бережани. Свій вчинок він пояснив жартом над товаришем, здійснивши дзвінок з його телефону. На даний час порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України покарання. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 2 до 6 років. Даній особі 18 років, раніше до відповідальності він не притягався, зміст навчання та проживання характеризується позитивно. Це все виникло спонтанно.
Спочатку ця ідея зародилася як простий жарт. Думав, що пожартую над своїм знайомим, підколю його. Думали ми, що не все так буде погано. Але в цьому результаті виявилось дуже зле. Тому що це серйозний вчинок, за який потрібно відповідати. А зараз у студії «Теми дня» уже працює моя колега Анна Василенко. Аню, про що сьогодні говоритимете? Вітаю, Марія, та доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ. Сьогодні у програмі «Тема дня» будемо відповідати на звернення до нашої редакції батьків дошкільнят Лановецької ОТГ. Матері та татусі дошкільнят Лановецької ОТГ обурені щодо можливості об'єднання груп у дитсадках. Таким чином, як стверджують батьки, діти будуть навчатися у переповнених групах. Що з цього приводу скаже очільник Лановецької ОТГ, почуємо через кілька хвилин у нашій програмі. А зараз прогноз синоптиків. Це всі новини випуску. Побачимося вже о 20:40. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.